Узимку неабиякої актуальності набуває безпека руху пішоходів. Нинішні снігопади спонукали комунальників взяти на особливий контроль прибудинкові території та тротуари, в тому числі площі та сквери, що належать Івано-Франківській МТГ. Загалом у муніципальній дорожній компанії підпорядковані понад 700 тисяч квадратних метрів міської та сільських територій, які нині доводиться прибирати від снігу та ожеледиці. Зараз під час зимового утримання основна робота – це є полягає в очищенні від снігу, льоду, посипання протижеледними реагентами, ну, тобто сіллю і піском, ну, від сілу. Якщо прибирання доріг у нас повністю механізовано, тобто люди не задіяні до прибирання доріг, тільки виключно технікою, то з тротуарами у нас ситуація трошки інакша. Ну, зокрема, очищення пішохідних зон, очищення від снігу, маю на увазі, механізовано десь відсотків на 60. Між тим, пішоходи нарікають на незадовільну якість снігоприбирання. Комунальники цю обставину пояснюють нестачею малогабаритної спецтехніки. Також на перешкоді механізованому очищенню недостатня ширина тротуарів, наявність запобіжних стовпчиків та різних малих архітектурних форм. Але тим не менше, більша частина міста прибирається механізовано. Для цього ми маємо 8 малих тротуароприбиральних тракторів, які працюють чітко по затверджених маршрутів. Значить, механізатори працюють позмінно, 3 зміни на один механізм, цілодобово, без вихідних і без святкових. Наші трактори, так само як і солерозкидачі, всі обладнані GPS-навігаторами. У нас є розроблені от на карті це маршрути тротуароприбиральних тракторів. В принципі, охоплено все місто. Ну, мається на увазі всі основні, не всі тротуари, всі основні тротуари. На тих ділянках, які недоступні для спецтехніки, застосовується ручне снігоприбирання, стверджують у профільному департаменті. До цієї роботи задіяно близько сотні працівників благоустрою. Також посипання тротуарів протиожеледними реагентами фактично здійснюється вручну. Михайло Березень, Михайло Тімаков. Новини на Вежі.